А зі Стусом ми вперше зустрілися у карцері. А ні, ми десь бачилися на якихось новорічних святах у Львові. Десь навіть відома фотографія там, де Стус був, і мама моя коло нього, і я десь там менший такий вже був. І я його пам'ятав, і він мене впізнав, коли я пішов в карцер до нього, завітав. От. Потім нас з того карцеру перевели у приміщення камерного типу, так зване ПКТ, на 6 місяців, і ми там ті 6 місяців перебули. Навіть голодівку ми разом тримали, тому що тоді щось так дуже цькували В'ячеслава Чорновола, і ми так, якби знак протесту цього голодівку тримали. Вірші читав, він щось мені таке, що я досить багато собі запам'ятав на пам'яті, виніс світом. Щось я йому допомагав, навіть він тоді перекладав рільки, я йому робив, я трошки знав німецьку, пробував робити підрядковий переклад. Справив враження такої дуже скелі, людини скелі.